Итак, всем привет. Стук задней подвески Geely SK. В общем, чоловік уже міняв і стойки, і все, і наші стоечки і стабілізатори ніфіга не виходить, все одно стук якийсь є. В общем, подивилися, а в нас ось, дивіться, стук, чи познімали ці наші оцих тяг, виходить, подкручував болти з цієї і з тої сторони. І зараз покажу вам, із-за чого у нас з'явився стук. Видно, да? Ця взагалі упала, тіліпається, ось, як кажуть, в одному місці. Ця ще как бы более-менее, но все равно будем її, наверное, тоже менять. Будем менять оці всі саленблоки на цих тягах. Отут саленблоки будемо міняти. Зараз покажу вам. Отакі ось саленблоки. У нас іде 8 штук, получается, на маленьке отверстие и 2 штуки на таке велике, під великий болт. И опять же я вам скажу про качество саленблоків. Если на саленблоках есть такие на втулках зубчики, значит у нас саленблок более-менее нормальный. Чи не более-менее, а хороший. И тут на маленьких так само. Итак, что? Чтобы поменять, снимаем колесо, откручиваем нашу стоечку стабилизатора, откручиваем вот тут все два болта и сейчас открутим вот той болт, получается наш болт, як его, схождения задка. В общем так, сейчас их откручиваем и покажу дальше, як будем менять наші, получается, наші саленблоки. Із-за цього це виходить такий стук. Ти все міняєш, а ті вже рычаги в нас все тіліпаються, за нього виходить стук. Ну і так, поїхали, відкручуємо. І в общем, отак ми відкрутили, отак оця наша шайбочка нашего схождения, так сказать, эксцентрик. Ну и дальше, я думаю, немає ничего сложного. Просто вытягиваем, снимаем полностью наш рычаг. Ну и так, ребята, все, сняли мы саленблоки. Ось дивіться, в якому вони состоянии. Вон які щелі вже. Вже їм хана. Цей как бы ще більш-менш живий такий. Ну а цьому вже повністю. Я думаю, видно, да? Короче, все. Це той, що у нас на ньому стоїть стойка стабілізатора. І так, що? Випресовуємо його і показую далі, як ми будемо його міняти. Щось таке відчуття, що в магазині трошки неправильно продали. Ну і так, випресовуємо і будемо дивитися далі. І так, в общем, трошки познавательно. У нас йдуть два саленблока. Чи різниця в двох саленблоках. Один у нас йде отверстие 15, а одні йдуть у нас отверстие 13. Оті, що на 15 з більшою диркою, так сказати, більше, вони йдуть у нас в оцей рычаг, де стоїть стоечка стабілізатора, під оцей наш ексцентрик, що ми регулюємо схождення задніх колес. Отакі вони. Вже ми його сюди поміняли, перепресували, вставили. А нам прислали ще отакі, виходить, 6 штук, 6 чи 8. В общем, це не важливо. Фірма GTR, отака вона штучка, бачите? Ну в них немає оцієї фігні. Нашого цього бортика. Бачите, що по краю? Вони просто такі. В чому різниця? Це ті, які вставляються у нас ось сюди. Ось сюди і на той рычаг. Ми вже його не стали міняти. Бачите вони як? Ці йдуть конусом отак. А ці ось оцей бортик, що виходить. В общем, я не знаю, будемо відправляти назад. Ніфіга воно не підходить, щось воно мені не внушає довір'я. А так, воно. Як би ми попробували, оці у нас ідеальні, нормальні, не шатаються. По сравненню, як цей був, що на... Ось бачите, як його розбило. Розбило, розшатало. В общем, ми перепресували, зараз будемо вводити отакий у нас ексцентрик. Потім у нас іде отака гаєчка з такою виборкою. І її отак ось вставляємо. В общем, щоб не боялись, ніяк ти її по-другому не ставиш. Тільки в такому положенні. Отак, уже ви не ставите. Тільки отак. І болтиком фіксується. Тобто знизу запам'ятаємо, де вона стоїть. Ми ось зробили такі помітки, щоб не збилось. І будемо його вставляти назад. Бо в нас проблема була, виходить, тільки в цій тягі, де стоїть стоячка стабілізатора, як я вначалі показував, що воно шатається. Зараз вставлю і покажу трошки далі. А так, в общем, ми вставили його, видно, там шестигранник, щоб вставляти, регулювати. І тепер переходимо на цю сторону
Отак ось оберемо нашу оцю шайбу. І видно, ми ось відмітки тут робили. Просто так її в цю сторону вставляємо. Зараз впаде і болтом закручу. Зараз закрутю і покажу, як воно буде виглядати. І в общем отак воно у нас стоїть. А тут, як я ще казав, як відбувається регулювання задніх колес. Ми просто відпускаємо ключиком на 13 оцей болт, потім з цієї сторони, потім, бачите, це внутрі шестигранник. І ним крутимо, і цей ось ексцентрик у нас, видно, він віддвигає, підтягує наше колесо. В общем, отак регулюється. Ну що, далі ми впихаємо сюди, світрошка, так, оп, сюди впихаємо болт, встановлюємо нашу, де наша? Стоечку стабилизатора сюда, как бы замена наших сайлентблоків задньої подвески. Поміняли обично, та і все. І за цього в нас це був цей наш стук непонятний, а поміняли пів получається задньої подвески. Ну і так, ребята, таке відео, як завжди, кому понравилось, стало полезним, чимось помогло, ставимо лайк, підписуємось на канал. Всім удачі, всім пока.